Доброго ранку, друзі! Ранок Лайф на 12-му каналі. Сьогодні для вас працюю я, Віта Климовець, генеральний спонсор нашого ранкового шоу, торгово-розважальний центр «Портії». «Портії» – усе для кожного. Середа, друзі, екватор тижня, 11 листопада, і сьогодні в усьому світі відзначають День якості. Якість нашого життя визначається безлічю факторів. Не менш важливим є фактор того, якими послугами ми користуємося, наскільки вони якісними, наскільки якісними товарами ми користуємося. І тут важливо не лише отримувати хороші та якісні послуги, а й надавати їх. Часто нам доводиться, на жаль, таки зіштовхуватися з тим фактом, що не надто хороші послуги надаються у тій чи іншій сфері. Це однозначно нас засмучує і впливає не лише на наше психологічне здоров'я, а й в окремих випадках на наше фізичне здоров'я. І з цим фактом потрібно боротися і робити усе можливе для того, аби покращувати якість свого життя. Також сьогодні, друзі, такий жартівливий день, Всесвітній день курки. Так, курка – це найпоширеніший вид домашньої птиці в усьому світі завдяки відносній легкості і дешевизні вирощування курей у порівнянні із ссавцями та якоюсь великою рогатою худобою. Куряче м'ясо і курячі яйця просто заполонили світ кулінарії, і вони присутні абсолютно в усіх кухнях світу. Я пригадую, коли була студенткою, то ви знаєте, в мене була найулюбленіша страва. Найулюбленіша, тому що найчастіше я її готувала, і вона не вимагала надзвичайно якихось великих кулінарних здібностей. Це смажене яйце. Тому зараз я смажені яйця їм вкрай рідко. Наїлася в студентські роки, як то кажуть. Також сьогодні, друзі, Всесвітній день орігамі. Так от, якщо ви чекали того дня, коли можна десь там забитися в куточку і зайнятися якоюсь творчістю, то от сьогодні саме це той день, коли ви можете спробувати створити якусь круту штуку в стилі орігамі. Я особисто ніколи цим не займалася. Є бажання цим займатися у моєї донечки. Сьогодні я спробую долучитися до цієї справи і спробувати створити щось разом із нею. Також сьогодні, друзі, Всесвітній день шопінгу. Ось зараз, напевно, заплескали в долоні усі ті, хто люблять шопитися. Насправді, існує дуже багато цікавих фактів, пов'язані із шопінгом, і всі вони здебільшого позитивні. Тобто, якщо ви та людина, яка любить шопитися, значить, ймовірно, ви щаслива людина. Ну, принаймні, так говорить дослідження. Зокрема, ті, хто відвідує магазини в пошуках товарів для дому і кухонного навчання, відчувають себе трішки гірше, ніж ті жінки, які шукають одяг. Тобто, це нормально. Це нормально, коли ми 7 разів на тиждень хочемо відправитися на шопінг. Виявляється, це сприяє тому, що у нас поліпшується настрій. Жінки, які обожнюють шопінг, відчувають себе значно молодшими, ніж ті, хто його не любить, а тому мають менше зморшок. Ось у чому секрет справи, як виявляється, не в ботулінотерапії, а в тому, що просто жінки шопляться. Ні, я насправді жартую, але частково погоджуюся з цим фактом. Тому що коли от ви бігаєте по магазинах, намагаєтеся відстежити якісь знижки, відповідно, ви почуваєтеся енергійніше і молодше. Ось так я собі цей факт пояснюю. Жінки шопоголіки менш схильні до депресії і більш впевнені в собі. Я пригадую, як не так давно купувала собі нову річ і була максимально щаслива. Депресію здавалося, хоча б я не сказала, що це депресія, так, швидше поганий настрій, як рукою зняло, але тут є такий момент, ось це, як рукою зняло, діє не дуже довго. Хочеться знову йти шопити, як я вже казала, так от 7 разів на тиждень ідеально. За рік життя жінки витрачають на розглядання вітрин 48 годин 51 хвилину. Не так уже й багато, скажу я вам. Я, до речі, не маю такої звички заглядати на вітрини, можливо, тому що я просто заходжу в магазини, розглядаю конкретно речі, але є жінки, які це роблять. Я навіть пригадую якусь таку картину із популярного фільму, коли там
дівчина стояла і розглядала речі з вітрини. До речі, пригадала експеримент, який не так давно проводили і показували, до речі, по телебаченню, коли жінку поставили молоду красиву біля вітрини, і вона просила у чоловіків гроші, нібито їй не вистачало на ту річ там кількох сотень гривень. Так от, були чоловіки, які погоджувалися і підтримували жінку в такий складний момент і виручали їй, давали гроші. Натомість там тим, хто стояв далі і жебракував, не давали. От така, такий парадокс. Будьмо чесними, що частенько шопінг таки допомагає нам впоратися у житті з хвилюванням, побороти якийсь поганий настрій. Це я чомусь, мені здається, що це більше стосується жінок. Але я знаю, що є чоловіки, які обожнюють шопатися, яких просто за вуха не відтягти від знижок, вони там захоплено розглядають різноманітні речі і вже планують, що і з чим будуть поєднувати, тому це все дуже індивідуально. Власне, що ще нам допомагає позбутися хвилювання чи поганого настрою? Масаж. Я думаю, що ви зі мною погодитеся, особливо, якщо це хороший, якісний, професійний масаж. Саме про нього ми сьогодні будемо говорити із нашою ранковою гостею, власницею закладу «Майстерня тіла» Оленою Кудим. Вона прийде до ранку не з пустими руками, вона дарує масаж обличчя. Для того, аби отримати його, потрібно виконати максимально прості умови, які я вже переконана, ви вивчили на пам'ять. Потрібно зайти на сторінку 12-го каналу в Інстаграмі, знайти відповідний допис, позначити під ним подругу, друга, мама, маму, тата, будь-кого, кому може бути цікавий такий вид масажу. Підписатися на сторінку 12-го каналу, підписатися на сторінку «Майстерні тіла» і все. Чекати результату. Розмова із Оленою уже за мить. Що може бути краще приємного розслабляючого масажу в похмурі холодні дні? Щоправда, масаж – це не тільки про релакс та відпочинок, завдяки йому можна позбутися ряду неприємних відчуттів. Більше про цей напрямок лікарського мистецтва ми дізнаємося від нашої ранкової гості Олени Кудим. Доброго ранку, Олена. Доброго ранку. Масаж. Як він прийшов у ваше життя і чому ви вирішили стати масажисткою? Ой, ви знаєте, це дуже довга така історія. Задатки якби були з дитинства, але ніколи батьки не звертали на це уваги, оскільки на ті часи професія масажиста – це була не професія. Оскільки в мене сім'я енергетиків, на сімейній нараді вирішили, що я все-таки буду інженером у сфері енергетики. Пішла навчатися, навчалася, 12 років пропрацювала у Обленерго у відділі збуту. Такі два абсолютно різні напрямки. Абсолютно. І так, робота була цікава, з цифрами мені подобалося. Це певний свій досвід. Я завдячую і своїй начальниці Ніні Іванівні. Вона теж дуже багато вклала і допомогла мені. І коли, пішовши у другу декретну відпустку, я зрозуміла, що цифри не приносять мені стільки задоволення, як би хотілося. Щось хотілося змінити. Але попри те, як задатки були з дитинства і на роботі, і вдома, подруги, колеги завжди просили помасажуй шию, плечі. І вони казали, що під моїми руками вони відчували полегшення. І якось подруга моя каже, почекай, ти ж в другій відпустці, в тебе є шанс спробувати, давай вперед. І вона своїми такими посилами мене надихнула розвиватися в цій сфері. Згодом я пішла на базові курси масажу в місті Луцьку, і я зрозуміла, що саме це те, чим би я хотіла займатися надалі усе своє життя. Отримавши базу, пройшовши не одне навчання, не тільки в Луцьку, а й в Києві, у Львові, у відомих масажистів,
це досвід спілкування з ними. І я все більше, глибше і глибше поглиблювалася у цей світ масажу. Ми завжди думали, що масаж – це тільки там масаж спини і все. Але світ масажу, він настільки широкий, він настільки галузевий, що там не початий край роботи. А які зараз види масажу користуються найбільшою популярністю? І, в принципі, які проблеми можна за допомогою їх вирішити? На сьогоднішній день, як єдиної кваліфікації для усіх масажів, назви ще такої не придумали. Але на сьогоднішній день використовують більше класичний, це загально зміцнюючий, піднімаючий імунітет організму. Цю процедуру зазвичай застосовують в приблизно 10-15 сеансів. Спортивний масаж – це для тих, хто активно займається спортом. Це допомагає підготовити м'язи до навантажень. Лімфодренажний масаж, який допомагає покращити відтік лімфи і зняти набряки. Зазвичай цей масаж використовують перед антицелюлітним. Ну і славнозвісний антицелюлітний масаж. Він покращує кровообіг і для зменшення об'ємів. Але дійсно сантиметри йдуть? Так. І скільки курсів масажу в такому випадку варто пройти для того, аби побачити результат? Бачите, кожен організм, кожна жінка – це індивідуальність. І потрапивши в руки справжнього майстра своєї справи, майстер бачить і підбирає, що це повинен бути не лише один антицелюлітний масаж. Тут повинен бути комплекс, плюс обгортання, фізичні навантаження, дієта. Це робота обох. Але дійсно сантиметри йдуть. Так. Майте на увазі, хто лінується йти зараз в зал, та й зараз існують окремі обмеження, то можна спробувати і побачити результат. Ви сказали ще про таку процедуру обгортання, спа-обгортання. Зараз існують різні його види, там обгортають шоколадом, медом. Я не дуже експерт у цьому питанні. Розкажіть детальніше ще про цю процедуру і який від неї результат і ефект можна чекати. На сьогоднішній день в нас на ринку спа-обгортань дуже багато. Але, знову ж таки, повертаюсь до того, наскільки кваліфікований майстер і він повинен працювати по запиту клієнта. Що хоче клієнт? Ми спочатку чуємо запит клієнта, а потім дивимося, чи дійсно йому ця процедура підійде, чи ні. А ні, ми вже з свого погляду підбираємо йому процедуру. Обгортання на сьогоднішній день можуть бути водорослеві, тобто ламінарії, шоколад, бандажні, холодні, гарячі, дуже багато. Але від них усіх різний ефект, так? Так, різний ефект. В принципі, можна до вас звернутися і сказати, хочу масаж, а вже далі із тим, який це має бути масаж, ви допоможете визначити. Звичайно. Ще одна, чи то проблема, чи то міф, чи то правда, що якщо результат, якщо антицелюлітний масаж хороший, то ймовірно, що будуть синці. Ймовірно, це буде боляче, бо як так без болю до хорошого результату дійти неможливо. Що ви з цього приводу скажете? Знаєте, синці можуть бути. Це називається петехії. Але не гематоми, які зазвичай залишаються. Це дві різні речі. Також залежить від того, яка це стадія целюліту, чи це вже четверта і є фіброзний целюліт, це запалення жирової тканини. От. І плюс залежить від еластичності судин клієнта. Перший сеанс завжди повинен бути лайтовий,
для того, щоб ми побачили і оцінили ситуацію, яка є у клієнта. І тоді після першого сеансу ми бачимо, якщо є невеличкі петехії, от вони буквально проходять за день, за два. От, і гематоми по два тижні сходять. Це неправильно. От як визначити, що у вас? Якщо йшло через два дні, то це петехії. Це, а вони навіть слово, моєму слову. Вони мають навіть колір не чорний, не фіолетовий, а такий жовтувато-зеленуватий, такі легенькі. Це лопають капіляри на стінках судин. Але коли ми пропрацьовуємо тіло, тим самим ми зміцнюємо, покращується кровообіг, і тим самим ми навпаки, капіляри мають властивість відновлюватись. І тим самим ми укріплюємо. А боляче може бути? Боляче може бути, це залежить від порогу чутливості клієнта. Угу. Зустрічалися різні, я так розумію. Різні є, так. Часто масажу приписують не лише оздоровчі властивості, а й говорять про те, що це якась своєрідна психологічна практика, яка навіть допомагає позбутися якихось психологічних зажимів, внутрішніх якихось дискомфортних моментів. Чи спостерігали ви, відчували ви це? Так, звичайно. Я в своїй практиці поєдную. Напрямок цей називається остеопатія. Всі думають, що остеопатія – це коли хрустять. Ні, це неправильно. Не завжди навіть при остеопатичних підходах треба хрустіти. Остеопатія, вона шукає причину, корінь проблеми. Не працює локально, а коли вона дивиться на організм в цілому. І тоді, коли приходить клієнт і говорить, в мене зажатий плечі, я не можу повернути шиєю, там, чи холка росте. От. І коли починаю збирати анамнез і підключаю психосоматику, ті чи інші емоції, вони можуть блокувати м'язи. І потихеньку, питання за питанням. От, я починаю, коли працюю, під час сеансу проговорюємо це. І після сеансу це дійсно допомагає, і людина стає і каже, о, в мене аж крила починають рости. До речі, я пригадала фразу, не пригадала мислитель, який казав, спочатку лікуй душу. Оце, напевно, в тому цей варіант. Так, спочатку ми намагаємося розкрити людину, зрозуміти, з якими вона проблеми прийшла. Але це ж і обмін енергією свого роду, це ж і ви віддаєте енергію. Так. Напевно, якісь зустрічаються різні підводні камені у вашій професії, враховуючи те, що вам постійно доводиться спілкуватися з величезною кількістю людей, контактувати з ними. Так, дуже багато людей приходять. Робота з людьми, як ми знаємо, це нелегко. От, але я їх всіх люблю. Люди бувають з різною енергетикою. От є людина, яка приходить, зробивши їй сеанс, мені здається, я можу ще 50 зробити за сьогодні. Такі батарейки, знаєш, так. Ви їх на ранкові сеанси записуєте. Так, а є люди, після яких важко. От нещодавно в мене була жінка, працюючи з її тілом, все добре було, все це, тільки дійшла до масажу голови, в мене сльози градом тікли. Боже, думаю... Ви пад, напевно. Да, в неї... Кажу, ну чому у вас так... Якась... Я знаю причину, вона поховала сина от 2 роки тому. Це дуже важко для матері пережити, але настільки, да, вона позитивна, вона все це... Але емоційно воно сидить ще у неї в голові і... І оце от передається. Після таких дуже важко відновитися, але є певні свої фішки. Яка ваша головна все-таки мотивація? Що вас знову і знову провокує йти на роботу, спілкуватися з людьми, заряджатися від них, віддавати свою енергію їм?
Моє життєве кредо, після того, як Бог розвернув моє життя, я спробувала себе в сфері масажу. Саме перше, що я люблю те, що роблю, і роблю те, що люблю. Навіть своїм дітям я розказую, що і навчаю, що ти повинен прислухатись до себе, спробувати безліч варіантів і знайти себе саме там, де тобі комфортно. А мене старший син запитує: мама, а де легко вчитися? Я йому кажу: легко вчитися там, де тобі подобається. Тому що ти сидиш, в тебе рот відкритий, очі великі, інформація, ти як губка її впитиш, і тобі хочеться ще і ще і ще. В мене такого не було, щоб раз в 3 місяці я нікуди не поїхала. Це вже це стабільно, мене тяне, і колеги постійно запрошують, різні конференції, різні це, техніки. Це, напевно, дуже важливо тримати руку на пульсі і стежити за тим, як швидко змінюється світ, і які зміни, напевно, ж відбуваються в сфері масажу, так? Звичайно, от ступивши на стежку остеопатії, є такий дуже хороший в нас, з Іспанії приїжджає Антоніо Гонсалес, він 35 років досвіду у нього і практики. І він розказує, що оті попередні протоколи, дослідження у остеопатії, вони вже застарілі. Є наука, не стоїть на місці, є дуже багато чого нового. Те, що було колись, воно працює, але на мінімумі. Є протоколи, техніки, які дозволяють з клієнтом працювати 5 хвилин, а не 30 хвилин. Угу. І які дають набагато швидший результат. Не все впирається в час. Я знаю, що ви та людина, яка дійсно максимально активна, варто тільки зайти до вас на сторінку в соцмережах, і все стає зрозуміло, тому що дуже багато знімків з різних подій. І, напевно, ось це все спровокувало вас ділитися своїми знаннями, тому що ви ініціатор проєкту «На зустріч собі». Розкажіть про нього детальніше. Що це за проєкт? Можливо, хтось із наших телеглядачів захоче до нього долучитися. Так, це дуже хороший соціальний проєкт «На зустріч собі». Я цю ідею виношувала близько 2 років. В мене постійно в голові крутилося слово «благодійність». Якщо моє життя так склалося, мені хотілося поділитися цими знаннями, які я отримала. І в один прекрасний момент, це, здається, було після Різдва, от прийшла мені така ідея, а чому б не навчати дітей-сиріт із вадами зору? Того, що на сьогоднішній день курси масажу не є так дешевими і загальнодоступними, скажімо. І я не знала, до кого звернутися. Я зателефонувала Зіновії Богданівні. Це дуже хороша і велика жінка для мене. Вона приклад для багатьох. Я їй зателефонувала і попросила у неї допомоги, поради. Ми з нею зустрілися, я їй розказала свою ідею. Вона була в захваті. З її допомогою ми організували профорієнтаційну зустріч в реабілітаційному центрі для діток. Також мій проєкт підтримали 2 мої колеги – Ірена Башняк і Євгенія Тішер. Це косметологія і майстер подології. Ну, провівши зустріч, поїхали додому, я їду додому в маршрутці і думаю, боже, хоча б одна дитина, щоб прийшла, щоб це дійсно було на користь. І через 2 дні до мене телефонують 6 батьків. До мене прийшло 6 хлопців. Це діти, це неймовірні діти. Вони настільки мене окриляли, ми настільки здружилися, ми стали однією сім'єю. Ми чаювали, сміялися, жартували. Ну, це було зараз, дуже класно. Зараз ще до вас кілька людей зателефонує. Дай Боже! Дай Боже! І дуже приємним було, коли
по закінченню курсів двоє моїх випускників сказали, що ми вже купили додому кушетки, ми вдома практикуємо, і на наступний рік ми плануємо поступати на масажиста на реабілітацію. У мене аж сльози вийшли. Як вам у ролі викладача-масажиста? Сподобалося? Так, сподобалось. Дуже, дуже приємно, коли ти ділишся, і вони зауважують, а ви отак казали, а як отак, а може отак краще, чи давайте так, а ви говорили. Ну, це дуже класно. Я так розумію, що всі ці курси, уроки ви проводили у себе в майстерні тіла, так? Так. І от, власне, відразу я хотіла вас запитати про назву «Майстерня». Чому? Чому така назва? Звідки ідея? Майстерню тіла я виношувала років три. Навіть закладу не було ще, але ви знали, що він буде майстерня. Так, навіть не підозрюючи, що я буду мати власний кабінет. Чому саме майстерня тіла, а не студія масажу чи там масажний кабінет? Тому що я у своїй майстерні використовую не тільки масаж. У мене є ще безліч інших спектр послуг. Це і тейпування, парафінотерапія, стоунтерапія, епіляція, різного роду обгортання. На одному масажі ми комплексно підходимо до тіла, щоб його змайструвати. Зайшли і вийшли звідти відпочивша і красива. Так. Якось так. Ви працюєте самі чи у вас вже є команда? Я працюю на сьогодні з колегою, з Богданою Гловою. Ми з нею познайомилися на попередній роботі. От, нам двом дуже комфортно. Ми також разом з нею їздимо на різні конференції, навчання. Потім по півночі обговорюємо це, ті чи інші нюанси якісь там. Хтось недозрозумів, хтось не так зрозумів. От, стараємося знайти якусь істину. Ну, це дуже класно, коли з колегою розуміємося з півслова. Розкажіть нашим телеглядачам, як знайти вашу майстерню тіла, як з вами можна сконтактувати? Ми знаходимося проспект Відродження, 41. Знайти нас можна, зателефонувавши нам, або ж на Google-карті задати «Майстерня тіла Олена Кудим», і геолокація вас приведе до нас. Ще в нас зараз дуже така популярна штука – це соціальні мережі. І у вас є сторінка у Фейсбуці, є сторінка в Інстаграмі. Чи можна записатися до вас на прийом через соціальні мережі? Звичайно, можна. Без проблем, вони всі активні. От, можна записатися. От ви зараз бачите на своїх екранах посилання на сторінки «Майстерні тіла». Сьогодні, до речі, Олена до нас прийшла у студію не з пустими руками, вона дарує масаж для обличчя. Умови максимально прості, я думаю, вже традиційні для нашого ранкового шоу. Потрібно знайти відповідний допис на сторінці Інстаграму 12-го каналу, позначити там друга, який також зацікавлений в тому, аби потрапити на масаж до Олени, підписаним бути на сторінці. Сторінки, відповідно, «Майстерні тіла» і на сторінку 12-го каналу. І все, за кілька днів буде оголошено результат. Чекайте, я ще розичу, щоб повезло кожному із вас. Я особисто також буду брати участь. Будь ласка, звичайно, чому б і ні. Так, вам дякую, Олена, за розмову. Я до вас повернуся вже за кілька хвилин. Це відкриття першого в світі пам'ятника Тарасу Шевченку. Наразі Шевченко заборонений, а встановлення пам'ятника йому неможливе. Проте всі ці люди зібралися тут, аби подивитися на нього. Аж ось простирадло знімають, і перед гостями опиняється Тарас Григорович у білому мармурі. То хто ж ці відчайдухи, що увіковічнили поета наперекор Російській імперії? Це Олексій та Христина Алчевські – одні з найбагатших людей свого часу. Вони – легендарна родина. Олексій буде
будував українські школи у Харкові та на Донбасі. Бо навіть на його честь назвали місто Алчевськ. Христина ж організовувала навчання для учнів в тих школах. А найголовніше – опікувалась першою жіночою школою для 50 дівчат у Харкові. У цій вишуканій парі меценатів ніхто не міг запідозрити хлопчика, який отримав 2 класи освіти, і дівчинку, яка взагалі не навчалась. Майбутній бізнесмен та меценат Олексій Алчевський закінчив лише 2-класну школу в Сумах. І зовсім ще малим почав допомагати батькові в чайній крамниці. Проте жагу до знань мав шалену, тож самостійно вчив українську, знав на пам'ять багато віршів Шевченка та читав книжки під прилавком. В той же час його майбутня дружина Христина росла у сім'ї шкільного вчителя. Проте батько забороняв їй вчитися, бо навчання – то не дівчача справа. Дівчинці доводилося підслуховувати під дверима домашні уроки для її братів, а ночами читати їх підручники. Яке ж було їх щастя, коли вони познайомилися. Алчевські одружилися і щасливо поїхали геть від своїх батьків. Дуже скоро шалено завзятий Алчевський розбагатів та заснував один із перших в імперії приватних акціонерних банків. Його статки становили 30 мільйонів рублів. На свої кошти Алчевський будував бібліотеки, лікарні та школи. Це він проспонсорував гірниче училище у Дніпрі, Харківське комерційне училище та сільськогосподарський інститут. А Христина опікувала жіночою недільною школою в Харкові. Її ученицями стали колишні кріпачки та куховарки. Навчали не тільки дівчат, а й жінок до 45 років. Алчевський захотів поставити у Харкові пам'ятник Шевченку. Проте російська влада ніколи б не допустила такого. Тому він замовив погруддя поета з білого мармуру та встановив у власному саду на приватній території. Проте доступ у той сад був для всіх бажаючих. У 1901 році Олексія не стало. За роки подружнього життя вони з Христиною виховали 6 дітей, яким ніколи не відмовляли у нових знаннях. Христина до кінця життя безкоштовно навчала дівчат і свій час присвятила жіночій недільній школі. Тож, завдяки подружжю Алчевських, Харків став таким, яким ми його знаємо зараз. І завдяки ним сотні дітей більше не мали підслуховувати під дверима школи. Дякую, що не забуваєте прокидатися разом із командою 12-го каналу. Сьогодні для вас працювала я, Віта Климовець, генеральний спонсор нашого ранкового шоу, торгово-роздержальний центр «Порційки». «Порційки» – усе для кожного. Гарного вам дня та побільше позитивних людей поруч. До зустрічі!